Сьогодні в обласному центрі попрощалися з двома українськими воїнами, котрі загинули, захищаючи Україну. Обставини можливої наруги над коровою в Антонінах перевіряє поліція. За даним фактом, відкрите кримінальне провадження. Складали з нуля і покращували існуючу модель. Учні профтехучилищ Хмельниччини майструють авто для картингу. Сьогодні у Хмельницькому попрощалися 44-річним морським піхотинцем Віктором Бутенком. Знайома загиблого Рима каже, під час повномасштабного вторгнення його дружина із сином і донькою евакуювалися з Луганщини до Хмельницького. Чоловік служив у 36-й бригаді морської піхоти. Загинув 12 квітня 2022 року на Азовсталі. Тіло ідентифікували за ДНК-тестом, каже Рима. Гарний чоловік, дуже гарний батько. Це приклад для дітей. Це герой нашого часу. Ми дуже пишаємося тим, що ми його знаємо, знали. Також сьогодні попрощалися із військовослужбовцем 67-ї окремої механізованої бригади Ігорем Плаксієм. Йому було 57. Донька загиблого Ксенія розповідає, батько разом з нею, матір'ю та братом у 2014 році евакуювалися з Луганщини. Батько, каже, був в АТО у 2014-2016 роках. У грудні минулого року вдруге добровольцем пішов захищати Україну. Був поранений, проходив лікування. Він захищав нас. Тоді він повернувся, але йому ніколи не було байдуже до всього, що коїться. Йому ніколи не було байдуже до нас, до його родини. Він завжди намагався зробити все найкраще. Він будував будинок. Ігор був на всі роки майстром, говорить сваха загиблого Тетяна. Будівельник, і сантехнік, і штукатур, і маляр. Вони купили усадьбу. Приватну усадьбу в такому не дуже задовільному стані, і він все своїми руками робив. Це людина, яка все вміла. Гарна голова і золоті руки. За словами доньки загиблого Ксенії, батько отримав смертельне поранення на Донецькому напрямку. Він помер від вибухових ранінь, поранень у лимані. Його ранили у лимані, він помер у Краматорському шпиталі. Обох загиблих відспівали у Свято-Георгіївському храмі і поховали на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Михайло Жила, Дем'ян Сегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Обставини можливої наруги над коровою в Антонінах перевіряє поліція. За даним фактом, відкрите кримінальне провадження. Про це Суспільному розповіла інспекторка з комунікації Хмельницького райуправління поліції Віра Мазур. Нагадаю, вчора на фейсбук-сторінці Антоніївської громади опублікували фото корови з подальшим оновленням інформації про ймовірне знущання над твариною. Невідома особа прив'язала корову до причепу трактора та тягнула її ґрунтовою дорогою. Наразі поліцейські встановили ймовірного правопорушника, яким є 22-річний місцевий житель. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 299 «Жорстоке поводження з тваринами» Кримінального кодексу України і наразі встановлюються усі обставини події. Кореспонденти Суспільного з'ясовують подробиці. Хмельницький міський пляж безпечний для відвідування. Такого висновку, за словами завідувача Хмельницького районного відділу обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Олександра Рибака, спеціалісти центру дійшли після низки лабораторних досліджень. Для аналізу брали річкову і питну води, а також перевіряли пісок на наявність паразитів. Ми маємо задовільні результати лабораторних досліджень води поверхневої. Вона відповідає по бактеріологічним показникам. Це, зокрема, коліфаги, ЛКП, лактозопозитивні палички, в межах допустимих норм, а також не виявлені збудники патогенних мікроорганізмів, такі як сальмонелла, шигелла, а також відповідають і санітарно-хімічні показники поверхневої води в районі міського пляжу. Щодо показників питної води фонтанчиків, проби води теж досліджувались і відповідають гігієнічним вимогам по показникам бактеріологічних вимог. Гігієнічних вимог для споживання питної води людьми. Крім цього, проведені санітарно-паразитологічні дослідження проб піску, яйця, глист не виявлені. За словами Олександра Рибака, такі лабораторні дослідження будуть робити кожні 10 днів. Аби зберегти нинішні показники води і піску, говорить Олександр Рибак, варто не забруднювати акваторію і не смітити на пляжі.
На Хмельниччині поменшало хворих на COVID-19. Про це Суспільному розповів головний державний санітарний лікар області, генеральний директор обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Микола Габрикевич. За його словами, зокрема, в період з 19 до 25 травня в області зареєстровано на 27% менше нових випадків захворювання, ніж тижнем раніше. Уже протягом 2 тижнів ми не маємо смертельних випадків, але все-таки хворіють старші люди і тих людей переносять важко захворювання, в кого є інші супутні захворювання. На даний період вивчається ситуація, коли можна зняти карантин, все-таки, щоб всі знали, він не зняти на сьогоднішній день. І ті заходи, які обмеження, ті, які є, вони повинні надалі бути. Все-таки ми повинні дотримуватися і агітую за то, і людям раджу ще проводити щеплення, вводити бустерні дози. Тому що все-таки захворювання на є серед населення. В 15 навчальних закладах Хмельниччини протягом 2 місяців старшокласникам та студентам пояснювали, як захищати свої права як споживачів. Про це розповіла начальниця відділу контролю у сфері торгівлі, робіт і послуг управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами головного управління Держпродспоживслужби в Хмельницькій області Оксана Калініченко. Що дізналася, розповідає студентка Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії Анастасія Заремба. Наведу себе до прикладу правило 14 днів. Те, що 14 днів з моменту покупки якогось товару, цей товар можна буде повернути тільки в тому випадку, якщо він не був у вжитку. Також для мене цікавим було правило, до прикладу, техремонту та правила. Тобто, якщо ми здаємо телефон в ремонт, ми маємо підписувати певний документ. Наразі в Україні в нас триває військовий стан. Перевірки законодавством, постановою Кабінету міністрів 303 заборонені. І ми проводимо інформаційно-роз'яснювальну роботу серед молоді. Проводимо консультації, допомагаємо написати заяву претензію до там суб'єкта господарювання. Повернення товару, якісь такі покупка і повернення гаджетів – і гарантійне обслуговування. Це молоді саме найбільш цікаве. Власне, бляха, якою первісно був покритий палац Гержгоріна, це одеське підприємство виготовляло цю бляху. І я так розумію, що власне майстри одеські монтували дах на цьому будинку. Це є така рекламна плакетка виробника, а ці печатки – це є свідчення якості і перемог цього Давида Люльки на будівельних виставках. Знайдені артефакти значною мірою підтверджують раніше відому дату будівництва, каже краєзнавець. Є історики, котрі досліджували діяльність цього заводу, бо є згадки в газетах, там, в літературі, але таких от матеріальних свідчень про це виробництво люльки і оцих відтисків, цих печаток, їх насправді, крім палацу в Деражні, Одеса немає. Під час розчищення, розповідає Іван Щурко, на горищі виявили ще близько 80 фрагментів декоративних керамічних кахель різних стилів. Ними були оздоблені печі в будинку. Ця частина є каміном. Це дуже цікава кахля. Якщо брати там архітектурні стилі, це таке рококо. Практично всі керамічні деталі мають клеймо. Фабрика Самуїла Гальперіна в Проскурові. Є сигнатури російською, є сигнатури польською, є сигнатури німецькою мовою. І це означає, що він досить активно це продавав на експорт. Будинок приватного адвоката Перетуріна площею 700 квадратних метрів у 2022 році через аукціон придбала засновниця ініціативи «Спадщина.UA» Ганна Гаврилів. Каже, це з категорії емоційних покупок. Коли ти заходиш на Прозор і бачиш, там продається щось дуже гарне. Воно криве, косе, фотографії жахливі. Але ти розумієш, що в цих маленьких детальках, в маленьких декорах криється щось важливе і гарне. Ганна каже, після придбання історики, архітектори і краєзнавці узялись за дослідження і до реставрацію пам'ятки архітектури місцевого значення. Це не є особняк Перетуріна, це палац Гержгоріна. І шифер, не останній варіант, а під шифером є розкішна пальцева бляшана покрівля фабрики Давида Люльки, які понад 100 років рідна. Раптом ти починаєш розкопати підвали, і ти розумієш, що ці підвали краще від першого поверху цього палацу. І ти розумієш, що в тебе в руках не за попередньою думкою аварійна споруда, в якої немає ніяких шансів, і ти розумієш, що тебе перлина, в якої всі шанси, вона повністю здорова, суха, сильна, міцна.
Так, вона потребує реставрації, але в ній і зараз щось можна робити. За словами Івана Щурко, пошукові і реставраційні роботи тривають. Тетяна Ворожцова, Світлана Крентовська, Суспільне новини, Хмельниччина. Все з нуля збиралося. Рама зроблена просто з труб і з цього желіза. Кольоса куплялися на цьому на базарі, це з-під тачки кольоса. Бак з-під мопеда, руль обичний москвичовський, мотор з-під верховини, черіги, щось таке, 30 кубів. Підшипники вони йдуть на кольоса, замість тяг, виходить. Ну і педалі обичні, самі варилися. Так, учень Хмельницького вищого професійного училища номер 11 Ілля Попик говорить про автомобіль карт, який він разом із командою склав за 2 тижні. Машина створювалася за давніми кресленнями, розповів напарник Іллі, майбутній токар автослюсар Денис Скородумов. Це в нас іменно ретро-кар, не такий, який може виступати там на змаганнях або ще десь з кимось рівнуватись. Він більш такий, щоб провірити, як це робиться своїми руками повністю. По суті, маленька модель автомобіля. Допомагав учням створити автомобіль карт майстер виробничого навчання Олександр Холодюк. Розповідає про особливість раритетної моделі. Всі картинги перші починалися з ретро, були двохтактні двигуни, так як в нас, так як от ми це зробили, представили от наші хлопці. Видно, що там більш ручна робота. Команда піднімає авто і несе його на майданчик для презентації в обласному проєкті «Конструктор картингу», який у Хмельницькому започаткували 3 місяці тому. Розповів один із його організаторів, директор обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді Михайло Маринюк. Коли ми почали розробляти даний проєкт, дуже багато зацікавилося дітей, дуже багато зацікавилося організацій, які хотіли долучитися до цього проєкту. Вже роки. Ми перші в Україні, хто запустив такий цікавий пілотний проект. Презентація авто, за словами Михайла Маринюка, 5-й етап проєкту. На 4 попередніх учасники обговорювали, обирали та майстрували машини. На участь у проєкті, розповів Михайло Маринюк, заявлені конструктори 9 картів. На презентації показані 5 із них. Модернізовану модель карти презентує команда Летичівського центру творчості дітей і юнацтва. Керівник технічних гуртків центру Віталій Одриховський говорить, машина заднопривідна і має 10 кінських сил. Сама модель картинга заводська. Ми дещо модернізували систему живлення і систему привода на задню вісь, що покращило його характеристики і маневреність. Обкатати карти учасники проєкту «Конструктор картингу», за словами одного з його організаторів Михайла Маринюка, зможуть 2 червня. На тоді запланований завершальний етап проєкту. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Куди дзвонити у випадку надзвичайних ситуацій? Для виклику рятувальних служб України наберіть з мобільного чи стаціонарного номеру 101 – пожежна охорона, 102 – поліція, 103 – швидка медична допомога, 104 – газова служба. Універсальний номер служби порятунку – 112 – єдиний номер виклику всіх служб екстреної допомоги. Вірте в Збройні Сили України. Ми переможемо! Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.